Сьогодні Міжнародний день корінних народів світу. Для України це нагадування про долю кримських татар, які нині живуть в умовах російської окупації та зіштовхуються з утисками та знущаннями. Президент України Петро Порошенко, аби попередити можливі спекуляції політиків на темі Криму, доручив дипломатам підготувати резолюцію щодо окупованого півострова до наступної сесії Генасамблеї ООН. 19 грудня 2017-го там вже ухвалювали резолюцію України щодо порушень прав людини в окупованому Криму. Петро Порошенко сподівається, що так само буде і наступної сесії. Генасамблея вже неодноразово підтримала позицію України, зокрема щодо порушення прав кримських татар. Тож позиція цивілізованого світу залишається незмінною. Крим – це Україна. Ми робимо все, щоб наблизити той час, коли корінний народ, кримські татари, надалі плекатимуть унікальні традиції своїх предків у вільному українському Криму. Кримських татар офіційно визнали корінним народом України тільки після окупації їхньої батьківщини. До анексії Криму Росією у 2014-му Україна це питання ігнорувала. Чому, намагалися з'ясувати наші журналісти. Її історія могла б стати сценарієм для фільму чи роману. Гульнара Абдулаєва стала першою кримською татаркою, народженою в Євпаторії після закінчення депортації. Розповідає про те, хто вона і де її батьківщина, знала ще з пелюшок. С самого маленьких лет, когда я еще, наверное, была неосознанна, мне всегда внушали, что я крымская татарка, что я живу на родной земле, что это все земля, которая досталась очень тяжело моим бабушке и дедушке. И, конечно же, то, что я должна дальше жить на этой земле, продолжать традиции, обычаи, создавать семью, и, конечно же, это должно быть связано исключительно только с Крымом. На питання про улюблене місце в Криму Гульнара без вагань відповідає – Бахчисарай. Для неї це місце сили і невичерпного натхнення. Так как ты себя чувствуешь в этом городе, когда эти горы отдают свое тепло, свое вдохновение, ты черпаешь именно оттуда. Это уникальное место, когда ты приезжаешь в Бахчисарай, ты словно вдохновляешься и наполняешься новой силой и энергией. Особенно Ашлам-Адыре, особенно дворец ханский. Залишити Крим для Гульнари стало найважчим рішенням у житті. Там лишилася мама, робота і друзі. Але тут, на материку, для деокупації вона зробить більше, ніж під російським гнітом. Жартує, події 2014-го у її рідному Криму допомогли відкрити справжнє обличчя тих, кого її сім'я все життя вважала друзями. Оказалось, что все эти 20 лет наши соседи нас ненавидели. И оказалось, что за 20 лет мы не стали друзьями, потому что за один день они показали свое лицо, они показали, что они нас терпели все это время, и они показали то, что сейчас вот пришла Россия и будет все по-другому. И вы, крымские татары, не имеете права на что-либо претендовать. Гульнара, як і решта кримських татар, мають право повернутися на батьківщину і говорити там своєю мовою, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. В Україні це зрозуміли лише після того, як Росія анексувала Крим. Кримських татар визнали корінним народом на екстреному засіданні парламенту 20 березня 2014 року і підтримали декларацію ООН про права корінних народів, яку до цього ігнорували 6 років. Київ втратив бездарно той час, який йому був відпущений після 2008 року. Тут в Києві подалі існувало дуже насторожене таке відношення до вимог кримсько-татарського народу. В Києві більшість політикуму розуміла права кримських татар, як, знаєте, як додаткові виклики для української держави. Все змінилося після анексії, коли за 4 роки із Криму через репресії змушені були виїхати 20 тисяч кримських татар. Тепер права корінного народу Криму кримських татар хочуть прописати в Конституції. Національно-територіальна автономія Криму в основному законі може з'явитися вже наступного року. Знадобиться схвалення Конституційної комісії, 2 сесії у Верховній Раді і 300 голосів «за» народних депутатів. Тетяна Солій, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.